І далі з нами на зв'язку Ганна Шелест з Одеси, директорка безпекових програм Ради зовнішньої політики «Україна-Призма». Вітаю вас, пані Ганно. Спершу розкажіть про ситуацію в Одесі. Як там ніч минула і що в місті зараз відбувається? Вітаю. А порівняно з іншими містами в Одесі достатньо спокійно. Останні 24 години ми не чули сирен, і здається, що ПВО поки що вдається поодинокі випадки обстрілів відбивати ще над морем. Щонайменше останнє більш-менш близьке попадання було більше ніж за добу до цього, 5 кілометрів від міста в Миколаївському напряму. Але Одеса готується, це можна побачити по місту, як воно перекривається не тільки металевими конструкціями, барикадами, готується територіальна оборона, а є підтримка озброєних сил. Тому в даному випадку Одеса, звичайно, знаходиться на постійній поготові, наскільки це можливо в поточних умовах. На сьогоднішній момент все інше більш-менш спокійно, а евакуація тих, хто хотів би, через молдовський кордон відбувається, довжелезні черги, а зазвичай можна добратися до Молдови десь там за півтори години до кордону. Зараз у деяких це більше ніж добу відбувається, але неможливо сказати, що це масово порівняно з західним кордоном з Польщею. Пані Ганно, ми вчора мали рішення Сполучених Штатів стосовно заборони імпорту російської нафти, мали також і заяви від Великої Британії на цю ж тему. Як ви думаєте, що ще? Чи це вже максимально ми дійшли до цих санкцій Заходу, чи ще є якісь механізми? Ну, теоретично механізми зазвичай завжди є. Тут питання, а наскільки, скажімо так, чутливими будуть одні або інші. Деякі санкції, вони є, скоріш, політично-символічними. І це теж є вкрай важливим для Російської Федерації. А деякі є фінансово жорсткими, і ми бачимо наслідки не тільки по курсу і те, що відбувається зараз в банківській системі Російської Федерації, але і поповнення бюджету. А тому що до останнього ми знаємо, що не хотіли накладати на саме енергоресурси, тому що частина країн в світі впевнені, що вони залежать дуже серйозно від російських енергоресурсів. Хтось дійсно залежить від них. Але високі ціни на нафту і газ, які були останній рік, вони допомагали наповнювати російський бюджет попри всі інші санкції. На сьогоднішній момент цей крок був дуже важким. Ми розуміємо, що це може призвести до підняття цін на енергоносії в Європі, в США, в інших країнах. Але це дуже серйозно може вдарити по можливостям російського бюджету. А російський бюджет – це не тільки задоволення соціальних виплат якихось там або всередині країни, а це і гроші на збройні сили. Тому що тут ми теж розуміємо, скільки коштує війна кожен день для російської економіки. І чим менше цих грошей, тим більше шансів, що ми зможемо побачити і внутрішню опозицію всередині, і неспроможність Російської Федерації вести такі ж самі дії, як вони ведуть зараз. А скільки коштує війна для бюджету Російської Федерації? От я читала, ну це, звісно, баба бабі сказала в тому плані про думки Путіна, але повідомляють, що він дуже, мовляв, розлютився, коли дізнався, скільки коштують ті ракети, якими вдарили по Вінниці. Так, теж читали це. А деякі експерти називали вартість приблизно 20 мільярдів доларів на день. А з чим це пов'язано? Ми в даному випадку рахуємо, це неможливо, звичайно, чітко взяти от суму якусь, да, це там не зарплатня одного дня. Тому що це вартість того озброєння, яке використовується, тієї амуніції, яка використовується. А тут приблизно вам, зрозумієте, один літак – це десь так 30 мільйонів доларів. От кожен літак, який ви бачите зараз в зведеннях, в новинах, що він впав, це мінус 30 мільйонів доларів до збройних сил. А літачків 49 вже. Це зарплатня і забезпечення кожного… Це дуже, а плюс гвинтокрили, ну це десь там половина бюджету від літака. Далі, кожен танк, це може бути в залежності там від комплектації і моделі, а від 2 до 4 мільйонів доларів. Знову ж таки, помножуємо на ту кількість, яка вже залишилася на території України. І далі зарплати всіх людей, зарплати забезпечення, паливо, ну і підтримка економіки. Ми бачимо, що на сьогоднішній момент відбувається з курсом, з банківською системою. І це теж рахується, в принципі, в ті витрати, які втрачає або, ну, скажімо так, несе на собі російський бюджет.
Є інформація, що Центробанк тепер заборонив їм продавати валюту в касах банку. З депозитів можна зняти тільки долари, і то до 10 тисяч цих доларів. А ті росіяни, які відкриватимуть нові валютні рахунки і вклади, можуть зняти з них кошти потім тільки у рублях російських. Це от за ніч що сталося. Це дійсно дуже цікаво, як це представляється пропагандою, тому що це представлено як дії саме російського центробанку, але для цього є дуже чітка причина, особливо щодо кешу, тобто цієї валюти, бо і Європейський Союз, і Сполучені Штати заборонили поставляти гроші, фізичні гроші до Російської Федерації ще декілька днів тому. І зрозуміло, що Російська Федерація не може увімкнути просто свій станок і надрукувати долари чи євро. Це говорить про те, яку кількість вже вивезли і взагалі, чи є в них ця валюта. А це в тому числі спрямовано на тих росіян, які масово почали залишати країну. Зрозуміло, що з російськими рублями, навіть поїхавши там в Грузію чи в Емірати, куди масово виїжджали росіяни, чи в Туреччину, вони не зможуть розрахуватися. І от подібними діями це такий опосередкований варіант впливати на російських громадян для того, щоб вони не залишали країну. Бо картки вже, Visa і MasterCard, не працюють, тобто навіть якщо у вас ці гроші були на рахунку і ви хотіли б їх зняти в банкоматі десь в Дубаї, це є неможливим, тому що ці картки вже не є дійсними. Тобто, якщо ми намалюємо зараз умовний портрет руского молодого ліберала айтішника, який вирішив не йти, піти простішим шляхом, відстояв чергу в Макдональдсі, наостанок бахнув в Макфлорі і вирішив тікати в Дубаї. То що, з чим він туди тікає? В залежності від того, де він мав свої гроші і наскільки він підстрахувався якимись замовленнями за кордоном чи ні. Тому що особливо, якщо ми говоримо там про айтішників або юристів, в них могли бути закордонні клієнти, і тут могли бути якісь і невеличкі закордонні рахунки. Тим більше, що зараз можливі ці системи Wise, Revolut, тобто міжнародної такої електронні банки, якими росіяни дуже активно, до речі, користувалися в останні роки. А тому тут дійсно дуже залежить індивідуально. Ми бачили, що в перші дні був масовий літаки, наприклад, на Стамбул. Неможливо було на перший тиждень купити квитки. А Москва-Стамбул, це, уявляєте собі, розмір літака, їх десь 5-6 на день. І це тільки один напрям. Те ж саме я чула від колег по іншим напрямам, хто перевіряв спеціально основні напрями, куди їхали росіяни. Дуже багато з тих росіян, хто був у відпустках, якраз там хтось на 8 березня збирався поїхати, зараз почали писати про те, що вони не впевнені, що вони взагалі готові повертатися і куди повертатися. Але тут дійсно питання певної колективної відповідальності. Я розумію, що багато іноземців от зараз кажуть, наприклад, по нас, науковцях, що українські експерти почали кампанію, щоб не тільки розірвати контакти між університетами там, і аналітичними центрами, а й щоб не надавалися спеціальні програми для російських громадян на евакуацію. Деякі вже почали говорити, так званий там фонд порятунку, як зазвичай це для дисидентів робилося, там для лібералів до цього російські журналісти могли так поїхати. Але українські експерти почали зараз активно працювати зі своїми колегами по США і в Європі і пояснювати, що давайте краще створювати такі фонди для українських науковців, а не для російських. Тому що ці російські науковці до цього 8 років чудово або підтримували війну, або мовчали щодо неї, не хотіли засуджувати дії пана Путіна. А зараз, як тільки в них закрили Макдональдс і гроші на рахунку стали абсолютно інше вартити, то ви намагаєтеся їх врятувати. Ну, якось, мабуть, повинна бути і відповідальність населення за те, що вони дозволили подібну політику власного уряду. Та я і не впевнена, що навіть за кордоном до росіян, там те, що розказують мої друзі, що, наприклад, в Німеччині там спочатку російські продукти, там була одна знижка, друга знижка, а потім геть повикидали. І самим росіянам, насправді, за кордоном не солодко, слава Богу, вони мають розуміти, що вони принесли в цей світ і за що вони, кожен з них, несе колективну відповідальність, бо не можна робити вигляд, що в мене лапки. На жаль, дуже багато хто намагається це робити. Ми бачимо це і по колегам окремим, які, ми ж відслідковували, звичайно, російську експертизу для того, щоб розуміти, які настрої, що відбувається. І ми бачили, як до цього намагалися, мабуть, навіть там, хто не підтримував пана Путіна, але виправдовували, що всі ці про велич російської нації, про повагу, про розширення НАТО, дуже багато про це публікували. По факту, на сьогоднішній момент раптом почалися всі
всі пости в Твіттері «ні війні», а взагалі ми це не підтримували, і починаються, ну, відбілювати певну власну репутацію і пов'язуватися з колегами в особливо таких країнах, як, наприклад, Голландія, да, які мали, ну, більш м'яку позицію по відношенню до Російської Федерації, і казати, що ні, ми зараз хочемо поїхати, бо ми це не підтримуємо. І от буквально вчора була дуже велика дискусія якраз з голландськими колегами, і українських колег дуже багато приєдналися на Фейсбуці, де почали пояснювати, що ви фактично зараз створюєте умови для того, щоб ті, хто виправдовував дії Кремля всі ці 8 років, зараз відбілили свою репутацію і швидесенько змилися кудись там в Гаагу чи в Амстердам в комфортні умови, не намагаючись змінити цю ситуацію, бо нової експертизи по Росії вони вам не дадуть, вони були задоволені тією політикою, що була, але зараз почнуть створювати цей імідж жертви певної режиму чи там політики, замість того, щоб боротися з цією політикою. Це мені, знаєте, нагадує, я вже вибачаюся, але це ніби нацистська Німеччина, вони живуть там поблизу таборів, бачать дим, але кажуть, та ми не знали, що там був геноцид єврейського народу. Та ви що, там ми ніколи не підтримували ці речі? Ну, тільки давайте уявляти, що під час там Другої світової війни, або навіть коли ми бачили 70-ті, там 80-ті роки і певні проблеми, а в нас не було інтернету, в нас не було можливості такої дивитися на те, що відбувається, мати достатні дані, а і перевіряти інформацію. А тоді хтось міг ще, ну, якби там дуркувати і казати, що про щось не знав, тому що був десь там далеко і наше телебачення чи газети не показували. На сьогоднішній момент, звичайно, маючи весь той обсяг інформації, неможливо прикривати тим, що ти щось не знав або щось не розумів. Але, на жаль, ми бачимо, що певна кількість росіян таки намагається говорити, що все це фотошоп, або... Причому ми не говоримо навіть про пропагандистів. Це окрема категорія. Доводилося зараз зустрічатися з російськими експертами в ефірах китайського або індійського телебачення. І, чесно кажучи, це жах. І я сама, і декілька моїх експертів просто переривали ефір посередині, вимикали скайп, тому що казали, що ми не хочемо бути частиною цього пропагандистського шоу. А і люди просто відверто, наприклад, вчора мені в ефірі індійського одна російська журналістка сказала, та взагалі з Маріуполя без проблем виїхати. Це українці обстрілюють Маріуполь, а он, подивиться, зняли російські журналісти репортаж, як Маріуполь ці дякують за допомогу, за те, що нагодували і взагалі випустили. Ну і це безсоромність абсолютно говорити це в прямому ефірі, а особливо, коли ми говоримо не там про якесь маленьке містечко, де немає журналістів, а Маріуполь, до якого увага прикута міжнародних медіа і міжнародних організацій повністю, і ми знаємо, яка ситуація на місцях. Але от, на жаль, на сьогоднішній момент ми бачимо, що така робота... Вона йде, виправдовування йде, і я думаю, що певний час, на жаль, нам ще доведеться з тим стикатися. А потім? А потім переможемо. Ні, я маю на увазі, ну, якби, скільки ми будемо терпіти оце от російське тявкання на болотах, ми не винувати, це все Путін сам прийшов, у нас взагалі ОМОН за мною біжить з дубінкою. Ви знаєте, я думаю, що, на жаль, ситуація така, що будемо відверті. Якщо не буде протесту всередині Російської Федерації, зараз не будемо говорити масового людського, чи олігархів, чи силовиків, які розуміють ситуацію. А, на жаль, ситуація кардинальна навряд чи зміниться. А ми можемо навіть почати контрнаступ, але з тим зомбуванням російської громадськості, яке відбувалося всі ці роки, на жаль, просто нашими перемогами або викиданнями російських військових з території України ситуація не зміниться. Тому на сьогоднішній момент нам доводиться боротися на всіх напрямках, збройним силам зі зброєю, територіальній обороні з їх можливостями. А експерти і журналісти не вилазять з іноземних телеканалів не тому, що нам подобається ця publicity, а тому, що це єдиний варіант зробити так, щоб дії Російської Федерації були неприйнятними навіть в тих країнах, де до цього ставилися до них дуже поблажливо. Я бачу, як за останні два тижні змінилася риторика індійських журналістів. Перші дні вони давали дуже багато таких проросійських наративів. Зараз вони вже, особливо побачивши власних студентів індійських, які доповідають, що було на місцях, ми бачимо, як змінюється там громадська думка. На жаль, все ще є проблемні країни, і вони будуть, і треба з ними працювати, тому я думаю, що далі це ще більше боротьби. А які це проблемні країни?
Ну, в першу чергу, Китай. Китай для нас вкрай проблемний на сьогоднішній момент. Китайське телебачення, я вам скажу, що це Russia Today номер 2. А дуже часто вони запрошують купу не обов'язково російських експертів, а знаходять американських експертів, але які просто дають те ж саме, що Соловйов в своєму ефірі. На сьогоднішній момент ми всі, хто стикався з китайським телебаченням, говоримо, що в незалежності від каналу це вкрай важко. Далі ми говоримо про невеликі країни на Близькому Сході, де росіяни теж мали певний вплив. Потихесеньку змінюється, але там є власні, ну, скажімо так, образи за Ірак, за Сірію в деяких країнах. І з цим треба, ну, скажімо так, пояснювати, що дії Російської Федерації в Україні – це не дії США в 2003 році щодо Іраку. Це Балкани. На жаль, теж Балкани на сьогоднішній момент, такі країни, як Сербія, залишаються для нас дуже проблемними. Подивитися на кадри проросійської демонстрації в центрі Белграду декілька днів тому. Ну і окремі засоби масової інформації там. Угорщина поки що теж дуже неоднозначна. У нас є і дуже велика підтримка від угорців, і, на жаль, достатньо, ну, суперечливі дії і заяви окремих політиків і журналістів на місцях. Але в нас залишаються іноді проблемними і навіть дуже дружні до нас країни. Давайте подивимося на окремих німецьких або французьких політиків. Там ще теж треба працювати і працювати. І Латинська Америка, ми там ніколи не працювали. Зараз потихесеньку починає змінюватися десь думка в деяких країнах. Але Бразилія, ми з цим стикалися, що в Бразилії дуже неоднозначні, росіяни активно працюють з бразильськими політиками, а їх поточний президент достатньо такий популістський товариш, тому теж залишається проблемним. Я думаю, що і нашим дипломатам, і нашим експертам ще не на один місяць буде роботи для того, щоб побороти ту інформаційний накал, який створила Російська Федерація по окремим регіонам світу. Дякую, пані Ганно. Сподіваємось, що дипломати, ну і вам дякуємо за це просвітництво в світі, про Україну і про злочини Російської Федерації, які вона тут чинить. Це була Ганна Шелес, директорка безпекових програм Ради зовнішньої політики Україна.